Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 43 200 осіб ліквідовано. Танків – 1849. Бойових броньованих машин – 4108. Артилерійських систем – 975. РСЗВ – 261. Засоби ППО – 136. Літаків – 233. Гелікоптерів – 193. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3021. Кораблі та катери – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 778. Крилаті ракети – 185. Спеціальна техніка – 90. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!